До нас долучається Андрій Бабичев, це військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр». Пане Андрію, вітаю вас, радий бачити і чути. Бажаю здоров'я. В лютому цього року я бачив ваші оцінки того, що відбувалося під Бахмутом. І в лютому ви казали про те, що насправді ситуація в Бахмуті і навколо є пекельною. От якщо порівнювати ситуацію тоді і зараз, що саме відбувається в Бахмуті зараз, наскільки ситуація є складною для противника і якою вона є для наших Збройних сил? Ну, самі такі щільні бойові дії, це йдуть на направленнях, це Кліщівка, Андріївка та Курдюмівка. Навколо Бахмута, Бахмутського напрямка, на інших напрямках, якби лінія фронту, вона стоїть і вона не движеться ні вперед, ні назад, але це не означає, що там не йдуть бої. Бої там йдуть кожен день 24/7. Але біля Андріївки та Кліщівки у нас дуже йдуть такі наступальні дії з нашої сторони. І хочу сказати, що цей тиждень почався дуже так непогано, і ми непогано проходимо вперед. Ми вже перейшли залізничну колію, і вже бої йдуть далеко від залізничної колії, і ми постійно просуваємось. Дуже важко там воювати, так як дуже багато там посадок, і вони широкі, кутові, і переплітаються повністю. Зеленка ще є, і вони там сидять. Дуже щільно працює їх артилерія. Також міномети у них дуже багато. Ставлять на край посадок кулеметні підрозділи свої, вони дуже замедлюють просування нашої піхоти. Але наша артилерія це все бачить, ми їх перемалюємо, і далі вже проходить піхота. Пане Андрію, а ви говорите про те, що вдалося перетнути залізницю. Це якраз ділянка, скоріш за все, за Андріївкою, як я розумію, тому що там були у нас попередні періоди просування, і, як я розумію, саме за Андріївкою зараз, можливо, якраз цей плацдарм розширюється. Так, якщо побачите, там є ставки, 3 ставка. От ми вже за цими ставками. Якщо ви по мапі подивитесь. Добре. А яку тактику оборони зараз використовує противник в своїх контратаках? Тому що були повідомлення, і там я говорив з своїми товаришами, вони кажуть про те, що ворог зараз намагається вести такі контрнаступальні дії, але значною меншою кількістю персоналу, тобто зменшеними такими бойовими групами. Чи це справді так, чи є якісь там інші нюанси в діях противника на цих ділянках? Ну, що у противника, що у нас, це піхотна війна. Ні танки, ні бронетехніка практично не застосовуються, бо коли з'являється техніка, що з нашої сторони, що з їхньої, артилерія це все знищує. Тому тут хлопці своїми ногами протаптують кожен метр і йдуть вперед. Тактика у ворога, вона різна. Вони можуть проходити групами по 3, 5, 8 чоловік, а тут пару днів назад вони зайшли десь приблизно 60 чоловік одночасно. І ми їх там розбили дуже гарно. То коли як? Тут не можна сказати, що вони як у Бахмуті, вони приходили 15 чоловік і по 2-3 людини вони заходили у дома. Тут такого немає. У них кожного разу по-різному. І хочу сказати, що жива сила у них не закінчується. Постійно вони підкидають резерви, постійно міняють. І дуже важко нам, бо ми дуже близько до них вже підійшли. І проблема як у нас, так і, я вважаю, і у противника з евакуацією поранених та загиблих, бо ворог розстрілює наші екіпажі, які евакуюють хлопців, і у нас є втрати саме серед медиків, і дуже важко забирати. То зараз, на жаль, пріоритет у нас іде забирати поранених, а якщо є змога, то і загиблих. А щоб ви розуміли, це хлопцям, медикам треба десь приблизно 3 кілометри на собі тягнути пораненого або загиблого.
а потім тільки евакуаційну машину, а ця машина вже йде під прицільним вогнем артилерії ворога. То дуже важко це робити. Пане Андрій, якраз ворог атакує наші медичні машини, головно, напевно, використовуючи птури, тому що на попередніх етапах дуже насиченість цими птурами була значна у противника, і це впливало на особливості ведення бойових дій з нашої сторони, я так розумію. Саме на цьому напрямку щільність – це міномети і артилерія. Вони на цей відрізок розвернули усю повністю артилерію, яка на Бахмутському напрямку. Повністю всі стволи, вони зараз розвернуті на Клещівку та Андріївку. І якщо щось бачать, то вони туди стріляють. А артилерії у них набагато більше, і у них є орлани, і все висить у повітрі, все це вони бачать, і це дуже важко там працювати. Тобто говорити про те, що є певний паритет у артилерії на Бахмутському напрямку, це передчасні висновки, як розумію. Ми бачимо, що вони це. У нас ми не можемо провести контрбатарейну роботу дуже щільно, бо не вистачає саме далекобійної зброї. А наша артилерія вже працює саме, де працює піхота, куди їй потрібно пройти. То там ми все достаємо і все вправно працюємо. А от з контрбатарейкою у нас проблемка. А яка ситуація от зараз з останні 2-3 дні? Тому що погода начебто там суттєво погіршилася, і це, ймовірно, вплинуло на використання FPV-дронів, авіації противника. Чи це так, чи інша реальність? Так, у ворога він завжди, частіше він проходить і атакує вночі, а тим паче у нас йшов дощ, то не всі дрони можуть контролювати під час цієї негоди. І ворог дуже, коли я казав, що там 50-60 чоловік заходило, то саме коли ніч та дощ, і вони щільно тоді йдуть. Коли нормальна погода, ми все бачимо, всі дрони, у нас багато дронів висить по всій лінії, і ми все бачимо і контролюємо. Але негода вносить свої корективи. Коли ми говоримо про ці нічні атаки противника, то які підрозділи виконують ці атаки? Це якраз, скоріш за все, десантні, які оснащені тепловізорами, достатньо гарно мають бути екіпіровані, щоб здійснювати наступальні дії в нічних умовах? Не скажу, що у них багато тепловізорів, але це те, що ми недавно бачили, так, це десантники, у них новітні автомати АК-12, у кожного гранатомети по 2 штуки за плечами, і вони такі повністю знаряджені, вони йдуть, знають по тропам і потім розсасуються по посадкам вже на свої позиції. То такі підготовлені, хочу вам сказати. А як ситуація з замінуванням і розмінуванням з обох сторін? Як розумію, і ми, і ворог додатково мінує там ділянки, на які можуть виходити підрозділ супротивника? Так як ми зараз атакуємо, то нам нема сенсу мінувати, то ворог мінує. Дуже щільно і заважає це ліпістки, протипіхотні міни. Це дуже болюча така тема. Кожен день хтось підривається на цій міні. А яке тоді навантаження на саперів, на інженерів? Тобто фактично ми говоримо про те, що медиків треба більше, і тоді, напевно, і саперів треба більше з огляду на особливості ведення бойових дій саме на цій ділянці? Розумієте, на нулі сапери практично не працюють, бо там щільний вогонь, і ти не пройдеш по полю ні з металошукачем, ні з щупом. Це все ворог бачить і зразу стріляє тоді. То немає такого, щоб спочатку сапери зайшли, потім це тільки у фільмах буває. І, пане Андрію, останнє питання хотів уточнити. Які засоби зв'язку ви використовуєте? Тому що після вас буде брати участь в ефірі людина, яка розробляє там системи зв'язку, захищені системи зв'язку, які працюють в умовах радіоелектронної боротьби. Чи є потреба в таких системах у вас? Чи вони є? Чи ворог давить ребом на наші засоби зв'язку? Ворог давить засоби зв'язку, потрібні рації,
які працюють під ребом. Потрібні ретранслятори для FPV-дронів, ретранслятор, який цепляється на Mavic, він пролітає під ребом ворожим, і там уже підсилює сигнал, і далі летить вже наш дрон камікадзе. То такі захищені від реба потрібні постійно і зараз негайно. Пане Андрію, дуже дякую за ваші фахові коментарі, за вашу службу, за службу ваших побратимів. І нашим глядачам нагадаю, що це був Андрій Бабичев, це військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр», яка зараз діє під Бахмутом.